Тисячі доріг, мільйони доль і одне перехрестя. Ми продовжуємо розповідати про тих, хто на собі відчув жахіття війни, про українців. Це ток-шоу «Перехрестя» з Христею Раблюк. Український музичний фронт – ще одне потужне поле бою. Викорінюємо російське, популяризуємо своє. Особливість цього поля бою – з'явилася велика кількість молодих бійців. Одна з них – співачка Енджі Крейда. Вона – нове обличчя української музики. Ми не гналися за якоюсь, щоб ми там були відомі, нам треба там на сценах величезних. Ця молода виконавиця закляла росіян на поразку. Перша пісня – це «Враже». Це традиція на концерт. Да, це традиція, тому що ну, «Враже», як не заспівати «Враже». І просто люди зразу реагують, це овації, оплески, вони просто, ти бачиш їхні очі, а вони ну, сиділи, чекають просто концерт, і тут грає пісня «Враже», а вони отако всі і чекають, і ждуть. Радіостанції на повторі крутять пісні Енджі Крейди, а українці наспівують «Буде тобі враже», так як відьма скаже. Я коли їду в машині, то завжди за півгодини по-любому є Енджі Крейда. Через перепони Енджі Крейда усе одно прийшла до визнання. Нам теж казали до побачення. Дуже довго, тому що в нас ми хотіли і «Враже». У 2023-му вокалістка саме за цю пісню отримала музичну премію «Юна». Вона – нове обличчя української музики. А я рада представити гостей ток-шоу «Перехрестя» з Христею Равлюк. Вона завжди знає, в чому річ. Справжня українка, народна артистка України. Пані Оксана Білозір, вітаю вас, пані Оксано. Вітаю, приємно. Віднедавна радує не лише своєю красою, але й голосом. Міс Україна Всесвіт 2021, співачка, блогерка Анна Неплях. Вітаю вас, пані Анна. Вітаю. Той, хто завжди залишається за кадром, але без нього не вистрілили багато українських хітів. Вадим Лисиця, вітаю вас, пане Вадиме. І дякую, що сьогодні ви з нами і гості моєї програми. До нас доєднається пані Світлана Білоножко трошки згодом. Місія Енджі Крейди – поширювати українське та підтримувати ЗСУ. Та на початку повномасштабної війни сталося так, що захисники підтримали колектив. Початок війни, знаєте, всіх паніка, ніхто не знає, куди, що робити, за що жити. А де тебе застала війна? Мене застала в Рівному. Я не рівненська, я Житомирської області. Нам військові телефонують і кажуть, що ви там? І ми їм телефонуємо, що ви там? Ми кажемо, що давайте якось будемо допомагати, щось збирати. Ні-ні, ми вам допоможемо. Ми не знаємо, чи ми будемо жити, чи не будемо жити. Нам потрібно ну, хоч кудись ці гроші комусь. І вони нам просто підтримували нас, щоб ми якось стали на ноги. І, напевно, завдяки цьому оцій їхній підтримці ми змогли не потухнути, як деякі артисти, так? Які кажуть, що немає сил, не на часі, це все зараз не потрібно. Ні, навпаки. А відверту розмову зі співачкою Енджі Крейдою дивіться в повному інтерв'ю зі мною з Христею Равлюк уже цієї суботи о 19:00 в ефірі телеканалу Ukraine World News. А я рада, що до нас доєдналася пані Світлана Білоножко. Нагадаю, що під її пісні за столом збираються тисячі українських родин. Народна артистка України. Вітаю вас, пані Світлана. Вітаю вас. «Перехрестя» з Христею Равлюк. Панове, в країні, на жаль, триває війна, і кожен на своєму фронті наближає нашу перемогу. Всі ви – це музичний фронт. Якою ви бачите роль свою у наближенні нашої перемоги? Пані Оксано. Я б не сказала, що це тільки музичний фронт. Взагалі це духовний фронт, тому що ми виходимо з музики як частина світоглядна.
яка формує смаки, формує прояви волі, об'єднує людей, заставляє по-новому мислити, тому що війна заставила нас подивитися з іншим кутом зору на все, що відбувається і про країну, і все, що в країні робиться. Тому я би говорила, що ми працівники духовного фронту, і якщо ви розумієте, що духовний фронт – це сьогодні найважливіший. Тому що, по-перше, мотивація на фронті для наших бійців. Їм дуже важливо мати моменти психологічного розвантаження. Їм потрібна музика, їм потрібен сильний тил. Тил, який їх мотивує, тил, який їх заряджає. І тому не дивно, що дуже багато з'явилося молодих виконавців, причому україномовних виконавців. Мене це дуже радує, тому що я одна із... скажу, поодиноких, яка всі свої 43 роки співала виключно українською мовою. Тобто я не велася ні на кон'юнктуру, там, ні на заробітки. В мене була місія. Місія – формувати український фундамент української культури, українського світогляду, українських традицій і наших українських цінностей. Тому що, якщо ми зараз говоримо про пісні, ми будемо про них говорити, про контент ми будемо говорити, то він має свою основу вже зовсім іншу. Контент – це наше сьогоднішнє життя, ті емоції, які ми живемо, події, якими ми живемо. Тому багато виконавців, молодих, з'явилося саме на темі внутрішніх переживань і проживань нашої війни. Тому так, духовний фронт є надзвичайно важливий. І він, зараз всі ми змінилися з 24 лютого, і змінився наш духовно-музичний фронт. Так, пане Вадиме? Багато що змінилося, багато з'явилося нових облич в шоу-бізнесі, які просто молоді прийшли на цю сцену. Мабуть, завдяки тому, що деякі статуї колишнього шоу-бізнесу України опинилися чомусь за кордоном. І дуже багато роботи в нас. Я вам скажу, що кількість пісень, які ми записуємо, пишемо, вигадуємо, просуваємо, випускаємо на діджитал-платформи і так далі, вона не зменшилась, вона збільшилась. І швидкість досить велика, і настрої людей міняються досить швидко. Ви пам'ятаєте, як рік тому влітку з'явилася пісня «Вражі», і потім ціла плеяда артистів почали співати про війну, про русню, про все таке інше. І вже зараз люди це вже охрестили, як там «Байрактарщина» або там ще якась шароварна історія. Але ж це жанр. Тобто це не погано і не добре. Це те, що на часі, пане Вадиме. Це було на часі. І це потреба. І це потреба, так. До речі, хотів сказати, що наша роль, пані Оксана досить правильно сказала, наша роль – підтримувати наших військових. І не тільки донатами, звичайно, це в першу чергу, і не тільки зброєю, там, харчами або ще щось, або машинами. Я декілька разів відправляв артистів туди, я сам поїду скоро. А бійці хочуть просто якось переключитись. Тобто так, в них війна кожен день. І вони, до речі, я коли питав командира, а які пісні вам співати, що готувати, бо ми ж готуємо програму, а вони кажуть, будь ласка, тільки не про війну. Так. Співайте про мирне життя, правда. Про любов, про щось гарне. Звичайно ж, тільки українською мовою. Тому наша роль артистів і мене, як ви сказали, людина, яка за кадром, наша роль робити максимально так, щоб бійцям було комфортно і не забувати про мирне населення, щоб мирне населення культурно насичувало саме себе, щоб вони сприймали вже, до речі, україномовні пісні, зараз вже ніхто ніколи не скаже, що це якась шароварщина. Ви пам'ятаєте раніше? Раніше приходиш на один... Це моя хресна дорога. Да, я знаю. Ви приходиш на якийсь музичний канал, не буду називати який. Приходимо і там кажуть, що нам українські пісні не треба, бо в нас на першому каналі грає тільки... Музичних каналів не так багато, да. Тому всі, ну, всі зрозуміли, про що йде мова. До речі, зараз цей музичний канал чомусь поставив 20% українських артистів, а остальні 80% – це закордонні. І в мене питання, я даю гарний контент, класні кліпи, які набирають там за 3 тижні 4-5 мільйонів переглядів в Ютубі. Чомусь вони там не грають. Є не питання, чому, мені кажуть, що, ну, вибачайте,
у нас таке рішення і так, так далі. Так, ви знаєте, Вадиме, до цього тема музичного каналу є в багатьох питання, зокрема і Венджі Крейди. Ми про це слава продовжимо Богу, що трошки музичні канали згодом, зараз не вирішують. І добре, що ми про це вже маємо можливість говорити. Анно, ви модель, переможеця конкурсу краси. І тут 13 жовтня 2022 року ви стаєте співачкою. От якраз те, про що говорив Вадим, що ваша пісня не про війну, ваша пісня про кохання. До тебе вона називається. Що вас надихнуло, коли в Києві літають ракети, коли країну бомблять? Наші хлопці мужньо захищають наші кордони на сході нашої держави, а ви вирішили стати співачкою. Що вас надихнуло, що стимулювало? Як бачите свою місію в цьому напрямку музично-духовного фронту, як вдало зазначила пані Оксана? Ви знаєте, я дуже рада бути частиною нової української культури, і я сама відчуваю потребу в тому, аби співати про те, що в мене болить. Звичайно, у нас йде війна, і всі ми це відчуваємо. Але в мене є особисті відчуття, і саме відчуття, і саме вони допомагають мені завдяки музиці реалізовуватися. І я дуже щаслива, що мої пісні саме про кохання, про те, що про щось прекрасне, про те, що може надихати. Військові вам пишуть в коментарях про власне вашу пісню, ваші пісні. Якісь коментарі вам дають військові наші? Звичайно, звичайно. Що пишуть? Вони кажуть, що їм дуже подобається, і їх це стимулює ще з більшою якоюсь відповідальністю боротися за мирне життя в нашій країні. Так, це дуже важливо, що ви своєю творчістю надихаєте наших військових, бо всі ми працюємо на одне, на нашу перемогу, пані Світлано. Як ви бачите свою власну місію нашій перемозі? Тому що ви старожил сцени, даруйте мені, якщо можу вам таке назвати. Ви вже давно на сцені, пані Оксана, 43 роки. Ви не менше, я так розумію. І як ви бачите свою місію? У мене шлях трошки інший був, різний. Так, знаєте, у мене був театр, у мене було телебачення, а потім співи, і сцена, і наш фестиваль, до якого ми доклали дуже багато зусиль. І він зараз став такий любимий, взагалі, куди я не поїхала, от зараз саме, як ніколи, в цей час, під час війни, така велика кількість благодійних концертів, саме ми їдемо до воїнів, це просто потрясаюче. Ви знаєте, ніколи такого не було. Надихаєтесь нашими воїнами? Ви знаєте, ніхто навіть, це ж всі артисти, ми знаємо, що це наш заробіток, ми їздимо там, у нас колись з Віталієм була така величезна кількість концертів, що ми... Навіть ми вже не питали, яка ціна. Тобто нам головне, щоб ближче було доїхати, бо ми стомлювали сильно. А зараз навіть мови про це немає, тому що це таке натхнення, це потрясаюче. Коли ти виходиш на сцену, і всі в залі сидять, молоді люди середнього віку, і вони, правильно ви говорите, вони говорять, кажуть, що ви хочете почути? Щось веселе. І в мене там є одна така пісня заліхватська. Я кажу, хлопці, ну можна до мене, мені тут треба і підспівати, і підтанцювати в основному. Може, півзалу виходить на сцену, тому що вони хочуть дійсно відчути себе, ну, зовсім в іншій атмосфері. Позитивних емоцій. Абсолютно позитивних емоцій. Тому що позитивна емоція – це дуже важливо. І для воїна, для такого, як наш воїн, це особлива річ. І тому ми з задоволенням їздимо, з задоволенням співаємо, спілкуємось, говоримо. Це дійсно і духовний фронт, і концертний, і пісенний, і все. Так що я бачу, що ми... Це теж фронт, і ми невід'ємна частинка нашої перемоги. Ми недаремно на початку нашої програми назвали музично-духовний фронт. До нашої розмови зараз доєднається співачка Наталка Карпа. Вітаю вас, Наталю. Моє вітання, привіт, Христю, вітання всім гостям в студії. Вітаю і вас. Я знаю, що ви зараз в сонячному Закарпатті, але ви вересні минулого року, коли ми з вами записували інтерв'ю, ваша позиція була дуже така радикальна, що український шоу-бізнес вмер під час війни. Чи змінилася ваша думка зараз, уже майже півтора року цієї кривавої повномасштабної війни? Як вважаєте ви зараз, що відбувається з українським шоу-бізнесом? Мені здається, що зараз українська музика, український шоу-бізнес – це
Він не просто воскрес, він, мені здається, переродився, тому що з 2000-го року я прийшла, власне, у 2000 році в український шоу-бізнес, і, напевно, самого першого дня мені потрібно було доводити, що українська пісня, українська музика в себе вдома в Україні потрібна. Нарешті, напевно, прийшов той час, коли не треба воювати за українську пісню. Вона тут є, вона чудово сприймається слухачами, глядачами, вона є потрібна, тобто в ній є шалена необхідність, і вона тут в пріоритеті. Звичайно, ринок переформатувався, з'явилося багато молодих, нових імен. І це справді викликає щастя, тому що коли вливається молода, нова кров, це завжди гарні результати, це завжди багато якісного, хорошого контенту. От, це підсилює однозначно українську культуру, українське мистецтво. І я щаслива. Ну, біда шалена, тому що це війна, але величезний плюс того, що українське мистецтво, українська культура набула такого свого, напевно, пікового рівня, напевно. Наталю, а чи відчуваєте ви, власне кажучи, конкуренцію від цих молодих, юних артистів, які зараз за час війни почали свою творчість, і вони прямо так от, як Енджі Крейда, 17 мільйонів переглядів пісня «Враже» в Ютубі взлетіли. Чи відчуваєте ви цю конкуренцію? Чи які вас викликають емоції такі юні молоді артисти? А їх багато? Крисю, звичайно, конкуренція відчувається, але в цьому випадку я кажу, єс, круто, тому що українська пісня, вона лунає через молодих, крутих виконавців. Тобто вони знають, як достукатися до того молодого покоління, яке приходить на концерти, слухає, яке росте і буде, буде власне оцей патріотичні нотки. Не лише патріотичні, але просто любов до всього української музики, до українських текстів, до ментальності цієї. Це дуже круто. Так, конкуренція шалена, але я щаслива з цієї конкуренції, що вона нарешті є, з'явилася, що ми не боремося з якимись там повітряними мельницями, вітряками, тому що коли було засилля російської музики, це справді була така боротьба, тому що ти боровся і розумів, що ти не маєш жодної ніякої сили проти цієї такої машини пропаганди, яка просто сунула на українську культуру і це все змітала. От, а зараз я щаслива з того, що є багато нюансів, є багато моментів, тому що українська культура, українські молоді виконавці, вони не мають бюджетів, вони не мають десь тої підтримки, яка би мала бути. От, тому, знаєте, навіть звертаюся через ваш ефір банально до слухачів, глядачів, вмикайте українські ютуби, качайте українську музику на цифрових платформах. Це буде підтримка така фінансова, суттєва для українських виконавців. І вони зможуть робити подалі якісний контент. Наталю, це чудове звернення до наших телеглядачів. Я думаю, що вони до вас обов'язково дослухаються. І ми щасливі, що в нашому шоу-бізнесі є така співачка, як ви, яка теж всю свою творчість співала виключно українські пісні. Дякую, що знайшли можливість долучитися сьогодні до нашого ефіру. Наталка Карпа, співачка, була сьогодні з нами на прямому зв'язку. Нові виконавці, молоді обличчя та вірусні хіти. Енджі Крейда каже, що після 24 лютого відбувся рестарт українського шоу-бізнесу. Співачка Наталка Карпа в моєму інтерв'ю сказала, що з початком повномасштабного вторгнення український шоу-бізнес вмер. Що думаєш ти з того приводу? Та ні. Це все брехня. У нас дня все так настільки... Ну, я це знаю. Да. Ні, я вважаю, що він не вмер, він навпаки піднявся, тому що ви подивіться просто, скільки людей почало співати, почали музику нести, і за кордоном її вже слухають і співають. І теж дивилась відео, дівчинка за кордоном, вона ходить і в іноземців питає, включає їм кусочки там музички і питає там, хто це, може щось чули, яка мова. І вона українські пісні ставить, і дехто навіть гадує, що це за пісня. Тобто, і він однозначно не вмер, він тільки навпаки піднявся, тому що вся російська оця сволота пішла, і трохи стало видно хоч нас, українських виконавців, українську музику, тому він не вмер.
Не вмер український шоу-бізнес, вважають молоді виконавці. Вадиме, а як оцінюєте ви перспективи українського шоу-бізнесу найближчі 5 років? Тому що зараз є одна течія під час війни. Це пісні про війну, пісні про кохання. Що буде після перемоги, буде все по-інакшому. Ми очікуємо дехто навіть в цьому році цю перемогу, так що будемо щиро вірити, в тому числі Збройним силам України, що перемога буде цього року. Як ви оцінюєте перспективи на найближчі 5 років українського шоу-бізнесу? Слухайте, ну те, що зараз відбувається шоу-бізнесом, взагалі було неочікувано саме мною. Я просто, коли це почав бачити і помічати, звичайно, дуже радів. І рік тому ми майже не мали ніякої роботи, не мали ніяких концертів, артисти були майже всі, я не знаю, як вони існували, тому що фінансів ніяких не було. Але ж, не дивлячись на це, почало працювати. Так. Я не можу сказати, що з'явилось багато концертів. Дуже багато є благодійних концертів. Дуже багато концертів для військових і так далі. Комерції такої, як було до війни, звичайно ж, нема. І я думаю, що за 5 років, я маю надію, що цього року якнайшвидше буде перемога, і ми доб'ємося результатів тих, яких ми хочемо. Але ж український шоу-бізнес, я думаю, що зробить ще один неочікуваний крок і крок вперед. І я думаю, що музика буде досить різноманітна. І почнуться і концерти, і фестивалі, і таке інше. І я вірю в те, що все ж таки ми досить швидкими темпами зробимо свою культуру багатогранною, різноманітною, в тому числі і музичну культуру. І ми в це віримо. Правда, Анно? Так, як звичайно. Ви вважаєте, за 5 років ви себе бачите де? Якою? Співачкою? Знаєте, чи все-таки щаслива. Блогеркою? Чи так. Будете це все разом поєднувати? Які ваші думки? Я ж думаю, ви плануєте майбутнє? Звичайно, ви знаєте, я дуже щаслива, що сиджу серед таких гостей, адже моя мрія, окрім того, що Україна переможе, моя мрія – стати народною артисткою України. І ви правильно сіли, народна артистка пані Оксана Білозір, народна артистка пані Світлана Білоножко, загадуйте бажання, я думаю, що воно обов'язково вже всіма почуто. Так, і я дуже рада, що у молодих артистів є нові шляхи реалізації української музики, адже зараз, якщо раніше треба було йти на телеканал чи радіо, і ніхто не хотів тебе чути, слухати і так далі, то зараз є дуже багато шляхів, наприклад, як через соцмережі, TikTok, Instagram, де можна популяризувати музику, і просто від того, що твоя музика буде відкликатися людям, вона буде заходити і масштабуватися, і українці будуть слухати українське. І я дуже цьому рада і розумію, що завдяки якраз інтернет-мережам українська музика буде також реалізовуватися, і будуть нові артисти, конкуренція, і так само будь-яка людина, не кажучи там з вулиці, але як з інтернету, зможе стати і артистом, і співаком, і нести свою музику до слухачів. Власне кажучи, те, про що говорила Наталка Карпа, що українські телеглядачі мають слухати українську музику на всіх можливих і неможливих площадках. Правда? А до нашої розмови доєднується Павло Зібров, народний артист України, композитор, співак. Пане Павло, вітаю вас. Вітаю всіх в студії, радий вас бачити. Світланко Білоножко, привіт, дорогі. Привіт, мій хороший, привіт. Тут ще є пані Оксана Білозір, пані Анна Неплях, Вадим Лисиця. Я Оксаночку не побачив, не показував. Сьогодні гарна компанія. Ми би хотіли вас бачити в нашій компанії, але принагідно вітаємо вас вчорашнім днем народження. Дай Боже вам ще не один десяток. А мене два дні день народження, і вчора, і сьогодні. Та за доброю українською традицією 40 днів святкує день народження. Тому дай Боже не один десяток років ще вам, щоб ваша творчість радувала українських слухачів і многа еліта. Пане Павле, але я маю до вас запитання. Як під час війни змінилася ваша діяльність і ваша творчість? А я знаю, що змінилася. Як змінилася? Основна наша робота – це для наших збройних сил, для тероборони, для переселенців, для дітей,
для біженців. Зараз ми відновимо зв'язок з паном Павлом. Виступів проходить у нас батистів саме там. Угу. Пане Павло, ми вас не чуємо. Зараз ми ще раз перенаберемо пана Павла. Пані Оксана, я адресую це питання до вас, поки ми технічно вирішуємо з паном Павлом. Яке? Як змінилася ваша творчість під час війни? Моя не змінилася. Я як працювала, так і працюю. А глядач змінився? Ви знаєте, ви їздите зараз за кордон з концертами, ви були в турі, ви зараз в Україні. Ми зараз говоримо дуже узагальнено. А насправді є дуже багато сегментів, сегментарне суспільство. І сегментарне суспільство, воно потребує певного підходу від нас. Якщо раніше ми просто творили класну музику, творили там сучасні, брали сучасні звуки, сучасні тенденції, напрямків, стилів музичних, то тепер для того, щоб дійти до свого глядача, ти маєш йому запропонувати те, що він потребує. І тут дуже важливо, щоб була в митців, в продюсерів, в менеджерів оця внутрішня чуйка, що потрібно запропонувати нашим людям. Бо є військові. Військові, ми говоримо про концерти, зустрічі, я б сказала так, бо це ну, не можна назвати повноцінними концертами. Да. Це є зустрічі. Так? Є зустрічі, наприклад, з бійцями на нулі. Є зустрічі з бійцями, які на відновленні. Так? Є люди, які з постраждалих територій, внутрішньо переміщені особи. Так? Є наші українці, які вимушені бути за кордоном. Тобто є багато людей, які, рани яких потребують ліків, бо мистецтво, наші пісні, пісня і слово – це є ліки, духовні, душевні ліки для душі, для зцілення людської душі. І наскільки ефективно ми зможемо різнопланово, сегментарно дати ті ліки, таким ми будемо бачити наше суспільство, а суспільство формує запит на культуру. От що зараз відбулося унікальне, таке слово було, як знаєте, як меч відразу так, раз, формат. Формат – не формат. От ти не формат, тобі сказали, ти не формат. От сказали їй, вона не формат, і вона ніде не звучить. Для того, щоб вона зазвучала, не будучи форматом, з їхньої точки зору, вона повинна платити гроші. Просто прийти, заплатити за ротацію, і нема питань, її будуть вставляти, чи ваші проекти будуть вставляти. Сьогодні це був такий вузький ліфт, куди попадали вибрані, з перспективою потім на відпрацювання тим чи іншим людям, які зацікавлені в створенні цього музичного продукту чи виконавця. Сьогодні цього немає. Війна зламала все. Рамок не існує. Є пряма дорога від серця до серця, від виконавця до його публіки. І це прекрасно, пані Оксана. Так, це прекрасно. І ми відновили зв'язок з паном Павлом. Ми хочемо його почути. Нагадую, ми працюємо в режимі прямого ефіру, тому все гаразд. Пане Павле, чи чуєте нас? Чую. Петро Мага передзвонив. Мій прекрасний товариш, друг, кум і наш поет-пісняк. Колега також пісні. Дуже невчасно передзвонив, ну нічого. Так. Ми йому це простимо. Тому повернемося до нашого запитання. Як змінилася ваша творчість? Молодь слухає пісні більше Павла Зіброва. Більше стало ліричних пісень. Ліричних пісень стало більше. От більше про землю, про матір, про дітей. У мене з'явилась пісня «Дівчата ЗСУ», наприклад. Да? Ми з Петром Магою, до речі, її написали і зробили відео, хороше відео, де показали наших дівчат, як вони воюють і ще встигають теж собі губки підвести, бровки підвести і розчесатися, тому що вони не забувають, що вони жінки. І на них дивляться. А їх 40 тисяч воює, уявляєте? От а ще у вас є пісня «Я так хочу додому». І на американському радіо цю пісню крутили... сотню разів. Я вам скажу, там 1,5 мільйона замовлень, уявляєте, 1,5 мільйона замовлень на американському радіо, українському американському радіо. Це для мене ну бомба, просто я здивований, ну приємно здивований. Америка плаче і хоче додому, як би там не було. І замовляють не ті, які зараз виїхали, замовляють ті, які виїхали і 10, і 20, і 30 років назад, хочуть на Україну. Так що будуть повертатися. Як тільки ми поженемо далі ворога, почнуть більше і більше повертатися люди в свої домівки, відбудовувати свої домівки.
Пане Павле, чи відчуваєте ви, що злетіла ваша популярність, що на концерти почали приходити більше молоді, більше людей? Так. Чи, ну, так. Розкажіть про те, так. хто я, ваші зараз слухачі на концертах? Я так думаю, що і Оксана Білозір присутня у вас в залі, вона зараз тур проїхала Україною, вона побачила. І я теж хочу сказати, що на концертах половина молоді. Якщо раніше були люди, з якими ми виростали, вони з нами виростали і йшли там 20-30 років, в основному були в залі, то зараз половина залу – це молоді, яким по 20-25-30 років. І вони знають репертуар, вони підспівують наші пісні, і це, мабуть, саме велика насолода, коли молодь слухає нас, старше покоління, от, я не хочу казати там ветеранів, ну це вже, я вважаю, легенди української естради. Та ж Оксана Білозір, тож там Павло Зібров, ну якщо по 35-40 років на сцені, легенди. Так, да. Легенди. І молодь танцює, підспівує. І це чудово, пане Павле, і ми всі пам'ятаємо, що вуса – це ваш бренд. Тому дякуємо вам, що ви залишаєтеся брендом української естради, української популярної музики. Творчого вам натхнення, ще раз з днем народженням, многоє благає літа і гарних дякую. Святкувань. Пам'ятаєте, що ваше 40 днів попереду святкувань? Так. Павло Зібров, народний артист України, був сьогодні з нами на прямому включенні. Після вторгнення росіян сталася кардинальна переоцінка музики. Нав'язане десятиліттями, ми відштовхнули. Нашу музику, українську музику, вони, росіяни, дуже прикрили. Більше ми слухали російської музики, хоча я не розумію, як можна. Ну, наші українські радіостанції крутять не нас, не українських виконавців, не українську мову, а оці москальські і проросійські пісні. Подекуди відголосся російських пісень досі лунає. Енджі Крейда каже, це мотивує українських виконавців працювати ще більше. Все для того, щоб на кожному дні народження радіостанції чи в переході співали наше. Ми самі винні, що ми ходили до цих співаків, ми їх слухали. Зараз мене дивує, що в таких містах, як у Львові, наприклад, ще досі я чую, як співають російські пісні. Недавно ролик цей дивилась, і це жах. Ти про це? На вулиці? Якийсь хлопчик співав, і там ще дуже сварився, а потім вибачався. Ну, і це Львів. А що говорити там про більш східніші міста? Ну, таке. Як це змінити? Що має статися ще? В першу чергу, ми, як виконавці, які не з тої туси, ми маємо більше працювати, більше випускати пісень, хорошого контенту і більше нести це в маси, щоб люди слухали. Глядачам нагадаю, що відверту розмову зі співачкою Енджі Крейдою дивіться у повному інтерв'ю зі мною з Христиною Равлюк уже цієї суботи о 19:00 в ефірі телеканалу Ukraine World News. Не пропустіть. Пані Світлана, ми тільки що проговорили про проблеми російських виконавців, російської музики. Як ви думаєте, коли нарешті російська музика зникне з українських плейлистів? І чи зникне колись? Ну, ви знаєте, дуже б хотілося, це по-перше. А потім, якщо ми разом всі будемо над цим працювати, не будемо давати можливості, і як зараз, під час війни, ми всі кріпко тримаємось за руки і в один голос говоримо, що ні, значить так і буде. А якщо ми будемо різні речі вести і по-різному, то буде все різне. Хотілося б, щоб було саме так, щоб був саме такий дух, як на сьогодні, що ми не хочемо, ніколи не буде. Тому що ми не можемо пробачити тієї біди, яка у багатьох людей. Це, я не знаю взагалі, як переживають жінки, матері, ці всі страшні трагедії. Я кожного дня про це думаю і ставлю на себе на їх місце. Я не знаю взагалі, як можна жити, але жити треба далі. Розумієте, і тому не бути. Хоча пройде час, я думаю,
будуть нам говорити, що треба пробачати, але ми повинні. Наприклад, ось мій внук Віталік Білоножко. Він сказав ніколи, ніколи. Вони своєю дівчинкою в один день зовсім, якщо інколи вони говорили російською, то вони перейшли геть жодного слова ніколи. Все українською, все. І він десь тільки почує, він не зрозумів. І всі зразу, всі, вибач, Віталік, ось так, це дитина, це 20 років. Це вже сформований юнак. А як це вже, звичайно, не дитина, так, але так. Він молодець. І мені подобається молоде покоління. Мені подобається, тому що вони вони неймовірні. Сидить біля вас чудова представниця молодого покоління. І хоче бути народною артисткою. І хоче бути народною, але ж не в народній артисті справа, ти розумієш? Головне пісня, ота, мабуть, єдина, яка тебе підніме на той п'єдестал. Головне, щоб тебе любили, щоб тебе хотіли слухати. Розумієш, а народна артистка це таке. Він каже, що нас заберуть їх, а ми їм не дамо. Мені знаєте, навіть якщо 10 людей буде мене слухати, і моя музика буде відкликатися у серцях, я вже буду щаслива. Безумовно. І я хочу сказати, що російська музика зникне тоді, коли займуться всі ніші. Для кожного вікового, для кожного особисто, коли кожен особисто знайде в музиці, в українській музиці те, що шукає. Бо, звичайно, в мене також змінився плейліст повністю. В мене і Оксана з'явилася, Білозір, і Павло Зібров з'явився в моєму плейлісті, хоча до війни. Я, на жаль, вас не слухала. Підспівуєте з пані Оксаною пісні? Звичайно, ви знаєте, коли на застілля ваші пісні, то просто душа розкривається на повну. Анно, але у вас серед підписників є російськомовні громадяни. Чи не пишуть вони вам, що Анно, давайте ви заспівайте пісні російською, що ж ви ж так для нас щось таке от в такому плані? І чи можуть вони вас переконати? Окей, зараз під час війни я не думаю, але чи після перемоги ви не зміните свою думку і не скажете, як, скажімо так, сказала Настя Каменських, ну, якщо люди будуть просити, то я буду співати російською. Чи немає у вас такої думки? В мене є одна відповідь на це. Нехай вчать українську. І це прекрасна відповідь. Так. Але дійсно є не громадяни Росії, а громадяни пострадянських країн, які хочуть, які є моїх підписників, які хочуть розуміти, але вони слухають українське. І кажуть, що це дуже красиво, і щоб розуміти краще текст, ми переводимо в Google перекладачі, аби розуміти, про що ти співаєш. Тому хто захоче, той буде розуміти українську і вчити її, і слухати українську музику. Дуже правильна і достойна відповідь, Вадиме. При всій повазі до вас, але ви продюсували тих, хто співав російською. Дуже багато. Так. Я хотів спочатку на перше питання відповісти коротенько. Давайте. Як продюсер, можна скажу? Дивіться, можна. Ну просто тут сидять чарівні дівчата, артисти народні і так далі, і люди, які... І одна майже народна артистка. Ну, скоро, я думаю, буде. Просто вони думають і говорять з точки зору душі і серця. А я, як так, все ж таки більш... Прагматик, да, земна людина, я хочу сказати про те, що перше, щоб забрати з плейлістів українців російськомовну музику, треба, по-перше, писати красиві пісні. Це ті пісні, які будуть слухати люди, які будуть співати на весіллях, на день народження. Просто пані слухати... Оксани, пісню «Україночка», я не знаю. Ну, звичайно. Тільки, ні, я не це знаю. Маю на увазі. Це по-перше. По-друге, дивіться. Значить, пишемо. Ми пишемо постійно. Пишемо гарної музики українські. Постійно, так. Да. Я вас запрошую всіх записати у мене гарну пісню. По-друге, ми знаємо, що ви вмієте це дуже добре. Я спробую. По-друге, на мій погляд, є така ще складова, вона досить така технічна, я б сказав. Просто для того, щоб пісня піднялася в якомусь рейтингу або в Spotify, або в Apple Music, або в YouTube, або в Google Music, або YouTube Music, потрібен діджитал-маркетинг. І він коштує грошей. І від кількості грошей, закинутих на цей діджитал-маркетинг, ми всі це розуміємо, це реальна історія, ми отримуємо в перші там, 2-3 дні після релізу, ми отримуємо якусь швидкість підняття оцих рейтингів. Якщо людина, досить багато, я знаю, прикладів українських
молодих і не дуже молодих артистів, які не мають цих грошей, вони випускають пісню, а вона там на дні і залишається. І радіостанції їх не ставлять, і телеканали їх не показують. Що з цим робити, Вадиме? А з цим робити, я плавно підходжу до того, що з цим робити. Угу. От пані Оксана – колишній міністр культури. Так. Вона досить добре знається… Колишніх не буває. О, золоті слова. Як і народних. Пані Оксана досить добре знається на тих задачах і на той роботі, яка потрібно робити саме Міністерству культури. Звичайно, що Міністерство культури не тільки музикою опікується, правильно? Воно ж опікується і літературою, і поезією, і музеями, і так далі, і тому подібне. Чому б нам не зробити ініціативу таку, щоб якимось чином держава дала нам якусь невеличку фору, хоча б під час війни, бо ми не маємо змоги заробляти. Дати якусь змогу, щоб ми на цих діджитал-платформах мали фору в порівнянні з росіянами, хоча б там, не знаю, ну, шагів на 10. Це ж реально, це ж можна. Одна ремарка. Да, я і це перше. Друге, звичайно, треба якось заохочувати артистів. Тобто ніякого погляду зі сторони держави в нашу сторону немає. Нуль. Тобто нас не бачать, не чують. Я не жаліюся, слухайте, взагалі в мене такий принцип, аби не чіпали. Просто не чіпайте, дайте спокійно працювати, ми будемо працювати. Ви знаєте, тут минулої програми сиділи дизайнери, вони те саме говорили. Ну, ви ж бачите. Це, до речі, теж культура. Так. Тому мені здається, що якщо на нас звернуть увагу, і навіть на мене не треба, на молодих, давати їм якусь можливість розвиватися. Бо я вам скажу, що всі ті дівчата і хлопці, молоді, які повипускали класні пісні, та же Анджі Крейда, якщо в неї не буде концертного графіку, якщо в неї не буде приходу з діджитал-платформ стабільного грошей, їй нема за що буде записати наступну пісню, зняти кліп, поїхати в якийсь тур і так далі. Так, і ніхто їй це не дасть. Реальність. І вже не йде мова про те, що у нас в українському плейлісті з'являється інстасамка, розумієте? Бо в неї багато грошей, вона проплатила цей Ютуб, і вона там є. І ви з цим нічого не зробите. Це просто реальність, пані Оксана. Пані Оксана, відкоментую. Бачите, у нас ми ніби творимо нову європейську державу, ніби йдемо шляхом перейняття на себе тих цінностей, але ще тягнемо за собою рудимент Радянського Союзу, де держава утримувала, да? Утримувала, платила зарплату артистам і так була далі. Була історія, да. Ну, вона є, до речі. Підожди. Але ніде в світі такого нема. Ніде в світі держава цього не робить. Знаєш чому? Що Міністерство культури – це влада. Це держава. Це влада, верніше так. Це влада. Влада має одну єдину функцію – створювати можливості. Влада не фінансує. Але це найголовніше. Але створювати можливості. Те, що говорить Вадим, не заважати так. Хоча б. Не заважайте, так. Да. А хто заважає? Ні, а створювати можливості – це говоримо, трошки інше, а наші не створюють можливості. Я хотіла відкоментувати попередній спіч, який стосується того, як ми будемо переходити на україномовний контент. Так, є технічні питання, є фінансові, бізнесові питання. Для того має бути група бізнесу, шоу-бізнесу, так? Таких як ти, які мають мати там відповідних партнерів, рекламні кампанії під'єднувати. Фінансисти якісь, так. Да. І це є той ресурс, який вам дозволить платити, там, коли ви берете того чи іншого виконавця, чи групу виконавців, да. Інвестувати. Це не властиво для держави функції, тому цього від держави вимагати і очікувати не можна. Це технічні питання. А тепер питання філософські. Росія, ні, можу докінчити. Так. Росія говорить, що там, де звучить російська мова, там Росія. Якщо ми хочемо з вами закінчити війну, то ми повинні перестати спілкуватися мовою агресора. Бо оскільки вона буде тут звучати, то тоді і будуть наші військові дії, і будуть гинути люди, і ми будемо дорогою ціною платити за кожний день нашої незалежності. Це ключове, яке я би хотіла, щоб сьогодні наші глядачі почули. Тому що коли я починаю оце говорити, всім стає зрозуміло. І починати треба з себе. Не там, знаєте, от ми гарно в студії говоримо, спілкуємося мовою, витягнули на гора проблеми, які є і так далі. Розвернулися, пішли, при своїх інтересах залишилися. Ні,
Я думаю, що ця ціна тих молодих хлопців, тисяч, які вже полягли в сиру землю, вони заслужили нашої поваги до того, за що вони борються. Абсолютно. За нашу з вами ідентичність. Пані Оксана. І це ніяким законом не регулюється. Однозначно. Це моральний закон, це в який повинен має бути. Під час війни вже почав працювати. Думаєте, чого переходять на українську мову? Навіть не тому, що це зараз така хвиля пішла, навіть не тому, а тому, що мораль починає всередині у вигляді власного сумління працювати. І це дуже важливо, як сказала пані Анна, вчіть українську. До нашої розмови доєднується ще один молодий гурт «Столиця», який буквально зараз перебуває на зйомках кліпу. Вітаю вас, панове. Доброго вечора. Доброго вечора. Ви український гурт, який чудово вистрілив під час війни. У чому ваш секрет, хлопці? Дивіться, я не рахую зараз якийсь секрет. Просто коли ми виставляли треки, ці треки дуже класно у нас залетіли всі в таких соцмережах, як TikTok, YouTube. У нас був перший трек, який дуже класно вистрілив. Це був трек ЗСУ, і це був, по-моєму, тільки перший місяць повномасштабної війни. Коли ми випустили цю пісню, дуже великий отримали фідбек від Збройних сил України. Ну, незважаючи на то все, хочу от сказати навіть словами Вадима Лисиці, якого ми тільки що бачили в ефірі, що перш за все потрібно робити, ну, як старатись робити якісну музику, і ми над цим дуже сильно працюємо, над кожною піснею, щоб ця пісня дійсно звучала достойно і дуже гарно, красиво. От. А то, що каже, те, що каже Назар, також нам дуже сильно допомогло, що є фідбек від людей, і без цього теж би нічого не було. Тільки якісною музикою нічого не зробити. Який кліп знімаєте зараз? Коли будемо очікувати презентацію цього кліпу, привідкрийте трошки нам занавіску. Зараз ми знаходимося на зйомках кліпу разом з співачкою Скайлер. Це ми випускали разом трек. А от вона привіт вам передає. Разом з нами. Ми зараз будемо випускати новий фіт разом з Лірою. Я думаю, ближайшим часом ви все побачите і почуєте. Дякуємо вам, хлопці. Чекаємо на презентацію вашого кліпу. І нагадаю, що з нами на прямому зв'язку зі знімального майданчика був гурт «Столиця». Творчого натхнення вам. Інджі Крейда радикально налаштована проти українських артистів, які виступали в Росії після 2014 року. Цій темі навіть присвятила пісню. Пісня «Перевзуті». А, давай зайдемо тоді з цього боку. Давайте. Да? Це про такий собі український мейнстрім? А це про тих артистів, які з 2014 року їздили в Росію і там виступали перед москалями, заробляли грошики, а тепер вони в нас тут сидять, перевзулись, черевики перевзули, і знаєте, і це трохи неприємно, тому що з 2014 року вони собі могли дозволити виступати там, співати, коли вбивали наших людей. Ну, а тут я не розумію їх. Ну, таке. Багато хто, знаєте, вибачився, і вони якось це прийняли. А інші, вони навіть нічого не сказали, як нічого не було. І трошки це негарно з їхньої сторони. Пісня «Перевзуті» одразу викликала шквал критики і потрапила в блок Ютубу. Річ у тім, що в кліпі були обличчя українських артистів, які після 2014-го гастролювали в Росії та тимчасово окупованого Криму. Ну, ми розраховували, що можуть бути якісь там в нашу сторону, але ми не думали, що наскільки, що зразу від, як ми виклали цей кліп, через 2 години зразу нас заблокували, і ми зайшли, подивились, хто ж це зробив, ну, бо цікаво, і там пише, і це відома компанія, яка займається артистами, це Best Music, вона займається цими артистами, я не буду перераховувати, які це артисти, хоча... А чо ні? Це Півоваров, Монатік, Полякова, Кам'янських, тобто
всі оці зірки, я їх назву в лапках, тому що які зараз займають серед людей, я так бачу, багато, ну, поважне місце, бо тому що вони так їх слухають. Так, я буду думка. Це пам'ятати, і я знаю, що вони там були, але це, ну, діло кожного, тому що вже в кожного є якась совість, якась своя відповідальність перед Україною, так? Я не знаю, просто їх менше слухати. Просто не ходити на концерти. Ну, звісно, так не буде, але зараз є багато української музики, багато молодих виконавців і хороший. Ну, такої, що варто уваги. Просто хай люди цікавляться, бачать. Панове, до початку Росія не їздила. Повномасштабного вторгнення до нас приїжджали багато російських артистів. Чи можемо ми звинувачувати наших співаків у несвідомості, власне кажучи, і чи заслуговують вони на індульгенцію? Вадиме, названі ваші частина ваших підопічних? Ну, майже всі. Дивіться, єдине, що Монатік і Півоваров там. Дивіться, Полякова не їздила. По-перше, це я зразу скажу, після 2014 року я сам був свідок, коли в 2014 році ми майже разом з Москви виїхали, все, і на тому закінчилось, ще до Донбасу. Але ж, дивіться, мені спадає на думку така річ, що просто свідомість цих артистів, які їздили все ж таки, а були такі, що і приховували це. Тобто вони знали, що це негарно, і вони максимально приховували, вони просили всіх, хто на корпоративі, не знімати. Кажуть, гроші не пахнуть. Да, кажуть, да. Ну, дивіться, все пахне. Можна їх засуджувати, але ж ми не судді. Правильно? Звичайно, що. Я запиталася вас, заслуговують вони на індульгенцію? Мені здається, що так, тому що не було інформаційної повістки такої для всіх, щоб було зрозуміло. Тому що багато заробітчан українців працювали в Росії, їх це не стосувалось. Багато людей, які були з паспортами Росії, були в керівництві держави, це їх теж не стосувалось. Тобто багато таких якихось крайнощів. І саме головне, політична воля не було розказати правду, що відбувається на Донбасі на той самий момент. Бо ми називали це АТО, там ще якось називали. А це ж була справжня війна. І правду знали тільки ті люди, які там побували, поспілкувалися, ті, хто повоювали там. Я особисто знаю людей, які там воювали, вони мені кажуть, чувак, це ніяке не АТО. АТО може 3-4 дні, а це війна. Так, це справжня війна. Війна, і ця війна триває теж, ніби не війна. 8 років. Ну, у нас спеціальна якась операція, так? Ну, це в них, це не в нас. Це не можна, ну, якби так говорити, тому що з 14-го року була війна. І всі це знали. Я розумію. І ми бачили кадри, не треба було туди їхати, ми бачили, скільки гинуло людей, як зустрічали на колінах наших героїв, це все показувало телебачення. Не можна казати, що ніхто тоді не знав, що відбувається на Донбасі. Я не кажу, що ніхто не знав, просто чіткої повістки не було. З тими, які їздили, тими, які співали російською мовою. Ті, які зараз після початку повномасштабного вторгнення перекладають пісні українською, говорять політичні гаста. Ну, правильно роблять, а що їм робити? Слухайте, люди в певних обставинах діяли так, як вони вважали за потрібне. Крейда назвала таких людей перевзуті. Підожди. Ну, але ж вони не виступали проти України. Ми не можемо їх назвати зрадниками. Це був перехідний період, коли люди через своє сумління приходили певний шлях, робили певні помилки. А хто в нас не робив помилки? Ну, тобто там і є друзі, там і композитори. Все ж було перев'язане, абсолютно. Не можна різати по-живому. Це має бути природній абсолютно процес. Люди зараз переходять, скажімо, на українську мову, переводять свої кліпи, вони поступово адаптовуються. Вони жили в контексті тоді, в тому середовищі, де для того, щоб ти заробляв гроші і був популярний, потрібно було співати російський контент. Ну, от людина, тобі підтвердиться, людина, яка займалася цим безпосередньо. Просто є такі, які не могли цього ігнорувати, бо в них були амбіції заробити гроші,
Були такі, які, наприклад, не було в них амбіції заробити гроші, була амбіція служіння насправді, так? Тобто в своїй кожен культурі. Це вибір людини, це перехідний період. От у нас є кілька людей, які на сьогоднішній день митців, ми не будемо називати їхні прізвища, але ті, які виступили проти України, прийняли сторону Росії, оце є зрадники. Оце є зрадники, оце люди табу, які не мають права повертатися в Україну, і це 100%. Але що я би хотіла в цьому контексті сказати? Не може бути вибірково сфера мистецтва, не може бути вибірково сфера бізнесу, не може бути вибірково. Ми мусимо зробити єдині стандарти і єдині підходи до тих людей, які в цей проміжок часу мали можливість визначитися, і який висновок вони зробили в кінці. І от коли за їхніми результатами кінцевими, потрібно і приймати рішення. Пані Світлана, так. Будемо прощати? Це не називається прощати. Дивлячись кому? Не можна так говорити прощати. Це не дивіться, підходить ті, слово. Які взагалі ніякої реакції, взагалі запроданці, то навіть мови немає. І вони там хай лишаються собі, і хай живуть, і хай радіють там, хай як хочуть. А є артисти, які приїхали до України, вони допомагають. Так, вони співають російськомовні пісні, тому що вони їздять за кордон, у них своя публіка. Вже не співають. Ну, мало співають. Мало вже хто співає, хіба дійсно десь на виїзді. Так, я вважаю, що не треба. Я не люблю категоричності взагалі. До всього має бути якийсь окремий індивідуальний підхід. Не можна так, наприклад, як зараз я прочитала і захистила, сказала два слова добрих про Світлану Лободу. Ну, мене там закидали так, що я за все життя не чула таких поганих слів. Ну, я просто навіть дівчину, вас, пані Світлану, навіть мене. Я коли читала мене, я кажуть, знаєте, я навіть не вірила своїм очам, що це мені може написати. Це ваша, але я сижу і думаю, як же мені зреагувати? А ніяк, знаєте, ну хай собі. Ну, мої діти сказали, мама, ну ти попала взагалі не якийсь хейтерський, там щось ти кудись, як це ти могла туди влізти? Чому кажу, слухай, ну це не є можливим, що люди... Я не можу виносити цієї злісті, цієї... А ти хто такий? Ну, люди це ще невідомо. Світлана, люди мають право так казати. Вони мають право. Особливо ті, які повишена. Але оця повишена злість і ненависть, вона буває завжди. Зараз війна, що поляризація суспільства таки. Скільки болю у людей. Ну, це безумовно. Я розумію. Це не є той яскравий приклад. Але ті люди, які розуміють, які хочуть прийти, хочуть допомогти, вони відчувають, мабуть, свою десь провину і все. У них теж болить, повірте мені. У них було 10 років, щоб визначитися. Не можна так говорити. Анно, я представниця молодого покоління. Я згодна з Оксаною. Що робити з Лободою? По-різному, різні ситуації. Ви знаєте, справа в тому, що народ не пробачить. Ми можемо не засуджувати, але Світлана якраз яскравий приклад того, що народ вже ніколи не пробачить. І я дуже рада, що є для таких артистів, які виступали у Криму, заробляли гроші на Росії, я дуже рада, що для них є певні обмеження, як, наприклад, представляти нашу країну на Євробаченні. Адже артисти, які виступали в Криму чи в Росії, вони не можуть представляти нашу... Так, і ми нашу... це побачили, власне кажучи, на одному з відбіркових турів. Так, так. І я цілком підтримую цю ініціативу. Я хочу все ж таки, пробачте, ну, болить, хочу сказати. Дивіться, я хотів сказати спочатку про те, що не було ніякої повістки правильної від тих людей, які все ж таки визначили зону АТО або ООС і ще таке інше. Всі, добре, ну, треба, якби ми назвали війну війною, воно би щось помогло? Секундочку, чому помогло б, звичайно, якщо б Монатіку або Лободі сказали б, слухай, якщо ти поїдеш в Росію, ти будеш зрадницею, тому що там іде війна. Вона не знає, вона реально не знає. Абсолютно. А вона точно не знає, що там відбувається, розумієте? І я про те і кажу, що це по-перше. По-друге, правильно сказала пані Оксана, людині треба дати інформацію, щоб вона могла визначитись. У нас є зрадники, які визначились, і є люди, які повернулись звідти, і вони хочуть бути українцями. І вони повернулись, і туди вже ніколи не поїдуть, розумієте? І тому ми не судді, ми не маємо права судити. Якщо людина визначилася, вона зрадниця, окей, ти зрадник. Але судді суспільство, і тільки суспільство вирішувати, кого і коли слухати. До нашої розмови доєднується Роман Дубонос, вокаліст гурту «Ромакс». Вітаю вас, пане Романе. Добрий день, люди.
Добрий вечір і вам. Романе, ви з початком повномасштабного вторгнення пішли в добровольчий батальйон «Свобода», взяли зброю в руки, відставили свої інструменти, ваш чудовий вокал, і пішли воювати. Недалеко його відставляли. Недалеко, але тому що зараз ви продовжуєте свою творчість. І що тоді вас спонукало брати зброю, а не брати, так би мовити, свій інструмент і співати для людей, підтримувати моральний дух, а ви взяли зброю? Слухайте, ми взяли зброю, але ми взяли інструменти. Тобто ми в нашому батальйоні, в добровольчому, долучилися, так як і всі, як вся Україна, почали воювати з цією навалою, але музики ми не відставили. Ми проводили концерти навіть в себе, в тих на місцях дислокування, де ми були. Тобто ми лабали скрізь. Тому ми не відставили інструменти, але зброя була присутня. І тим не менше, Романе, зараз добровольчий батальйон «Свобода», до якого ви належали, воює в складі Національної гвардії, а ви все-таки відновили свою концертну діяльність. Чому? Так, відновили того, що в нас є, є комбат Петро Кузик, і він сказав: пацани, музика має бути, випишете такі пісні, які надихають наших бійців нормально воювати. У нас є один хіт, який ми записали, називається «Батько наш Бандера», всі його чули. От після цього хіта ми, в принципі, планували як гурт писати музику українську про любов для дівчаток, але так склалося, що ми тепер пишемо альбом повстанських, козацьких, стрілецьких пісень для підтримки духу, для того, щоб чим пошвидше здобути перемогу. Якось так. Романе, і ще одне маленьке до вас запитання. Що робити з тими виконавцями, які після 2014 року їздили співати в Росію, співали російські пісні в окупованому Криму? Чи заслуговують, а зараз бравурно, після початку повномасштабного вторгнення, перекладають свої пісні українською, співають виключно в Україні і говорять політичні гасла? Що думаєте ви, тому що ви і ваша творчість – це виключно українські пісні? Дивіться, до 2014 року я, так як і всі музиканти, співав різні пісні. Після 2014 року ми прийняли позицію, що ми не співаємо російською мовою взагалі. От Вадим Лисиця не дасть брехати, на X-Factor'і ми це відстояли, і ми не заспівали ні жодної пісні російською. І з тими виконавцями, які зараз так дуже бистренько перевзулися, я не знаю, я б на них накладав би якісь... Коротше, не підтримую я такої двіжухи, скажемо по-чесному. Дякую вам, як кажуть, Романе. Що в нас розпочалася війна в 2014 році. Чого? Того, що ми будемо захищати наш язик. От з цього язика все пішло, я так розумію. Дякую вам, Романе, що ви доєдналися до нашого ефіру. Дякую вам за творчість. Бажаю вам творчого натхнення, щоб писати пісні для дівчаток і про кохання. Роман Добонос, лідер гурту «Ромакс», був сьогодні з нами на прямому зв'язку. Енджі Крейда каже, попри затребуваність української пісні, пробитися на музичний олімп дуже нелегко. Такі суворі реалії українського шоу-бізнесу. Нас дуже ігнорує М1 і М2. Нам теж казали до побачення дуже довго, тому що в нас ми хотіли і «Враже». Ну, «Враже», зрозуміло, можливо, чого не взяли, тому що нас там немає мене в кліпі, там просто відеоряд був із безкоштовних стоків, так як я була в себе в Житомирській області, а вся команда в Рівному, і ми фізично не могли зняти ні відео, нічого. Можливо, через це. Але ми засилали також і інші пісні. У нас і «Пройде зима» теж хороша композиція, і багато-багато всіх. Ну, чогось не проходило. Хоча я дивилась, десь там сидиш, бачиш, що навіть з телефона звичайного і то брали. Ну, а з чим пов'язана така проблема? Ну, що говорили? От ні, тому що? А я не знаю. Ти просто таки так взяло пісню «Враже», та? Ну, якщо я не помиляюся. Вчора взяли тільки, да. Тільки цей. А М2? Тоже.
Глядачам нагадаю, що відверту розмову зі співачкою Енджі Крейдою дивіться в повному інтерв'ю з Христею Равлюк уже цієї суботи о 19:00 в ефірі телеканалу Ukraine World News. Не пропустіть. Анно, ви молода співачка. Ми почули про певні труднощі всіх молодих співаків, і в тому числі з ротацією і кліпів, і пісень. З якими труднощами стикнулися ви? Тому що першу пісню ви презентували вже скоро рік, 13 жовтня 2022 року. Ви знаєте, мені було дуже важко, адже я була абсолютно нова людина в музиці і робила все самостійно, і по досі роблю все самостійно, тому що мені хочеться ділитися українською музикою, і щоб українська музика лунала звідусілі про всі наші проблеми. Тож мені було дуже важко, адже я ходила по радіостанціях, і по дистриб'юторських компаніях. І мені всі, отак от я 2 місяці ходила, от майже кожного дня презентувала свої матеріали, казала, от я планую ще розвиватися в музиці, в мене ще ось така пісня є, і ось така музика. У вас дуже хороший матеріал, але в нас зараз дуже багато артистів, в нас зараз дуже багато музики, і зараз люди хочуть чути про війну, чи там таку Байрактарщину якраз. Ви трошки там, чи не формат, але у вас дуже класний матеріал. І отак от 2 місяці я обходила компанії, аж поки мені не вдалося реалізуватися на всіх музичних просторах. Як вдалося вам реалізуватися? Ви знаєте, от я 2 місяці наполегливість проявила, Я 2 місяці отак ходила, і мені всі відмовляли. А потім за один тиждень мені написали 3 компанії, що ми готові. Ми там поговорили, там провели раду, і ми готові там допомагати вам випускати вашу музику. А до того, от просто я 2 місяці ходила, показувала, і мені у вас гарний матеріал. Головне, що матеріал ваш подобався. Пані Оксано, ви теж стикалися з проблемою ротації своїх пісень, кліпів на радіостанціях, на телебаченні. Чи говорили вам таке, як говорили Анні, що у вас чудові пісні, говорили але до тих вибачайте, пір, поки, що без бійки? Говорили до тих пір, поки не включили прайс. Включали прайс, я дивилася, чи він мені підходить, і була ротація. Знаєте, на одному з моїх концертів у Палаці Україна вийшов Віктор Андрійович Ющенко, він тоді якраз був президентом. І от він вийшов сказати мені пару слів і сказав, вийшов і каже, так, дорогі українці, хочу вам сказати, що в Україні бути українцем, українським виконавцем дуже дорого коштує. Я можу це підтвердити. Я за свою українськість і за свої українські пісні за все платила в своїй державі. Так. Всі ми платили. Пані Світлано, ви теж підтверджуєте? Звичайно, підтверджую. Якщо ти хочеш, щоб була твоя пісня в ротації, то, безумовно, треба платити гроші. Тобі виставляють прайс, не всі, платиш. Не всі. Ті, які в плейлисті. Абсолютно правильно. Так. Давайте скажу секундочку, маленьку ремарку. З тої інформації, коли я готувалася до ефіру, яку я отримала від різних співаків. Значить, Вадиме, ви зараз мене будете або виправляти, або доповнювати. Коли співак приходить на М1 чи М2 на будь-який там канал, та йому або, як каже пані Оксана, називають прайс, або його беруть на якихось певних умовах, тому що він є популярний співак, мається на увазі, який принесе рейтинг каналу, що, зрозуміло, теж є важливим аргументом, або так, як Анні, говорять, ні, у вас класна музика, але не сьогодні. І ти далі ходиш по колу. Чи так воно є насправді? Ви в попередньому своєму свідчі не хотіли назвати, власне кажучи, про канал, але Енджі Крейда їх назвати, назвала, да. Тому можу... давайте говорити відверто. Дивіться, я ніколи не боюсь, тому що я вже з цими людьми співпрацюю вже досить багато років. Були різні ситуації. Стосовно М1, зараз взагалі незрозуміла історія, тому що війна, україномовний контент, україномовні пісні, російськомовного взагалі ніякого контенту нема. І в мене особисто була недавна ситуація. Я там зробив одне відео, пісню випустив, досить популярна пісня. Вона в Тіктоку майже 100 тисяч кліпів зробила. Це досить велика цифра, це просто космічна цифра. В Ютубі там по 120, по 150 тисяч переглядів на добу, тобто вже там 300 мільйонів. Тобто пісня полетіла, я цю пісню віддаю на М1, вони кажуть, вибач, поставимо тільки на М2. А я
питаюся, ну, до речі, я спілкуюся з менеджеркою, яка, на жаль, нічого не вирішує, вона просто каже те, що їй скажуть. Ну, генеральний продюсер вирішив так, що ми 20% ставимо популярних артистів, а все інше, все, ну, іноземною мовою. Тобто я маю надію, що це тільки англійською або іспанською. От, а ну, чому власне, так, я не розумію. Ну, точніше, як, я розумію, точніше, чому. Бо, ну, це комерційний канал, а він заробляє кошти, і йому потрібно тримати якийсь чимом рейтинг для того, щоб люди його дивились, і реклама продавалась там, і був якийсь бізнес з цього. Я розумію цю схему. Але зараз мені трохи незрозуміло, бо українська пісня зараз найпопулярніша взагалі в Україні, якщо дивитись, навіть за кордоном. Судиме, але чи по-перше найпопулярніша? От я просто хочу доповнити, власне, ваші слова з маленькою ремарочкою. З першої п'ятдесятки Apple Music Україна 5 російських пісень. Це інша історія. Це інша історія, дивіться. Ну, тобто М1 і П50-ка, Apple Music – це інший світ. Я розумію, але це один контекст цієї історії. Дивіться. Ні, там інші закони. Дивіться, там інші закони працюють. В діджитал-історії працює закон такий, що якщо ти маєш бюджет $50,000 на діджитал-маркетинг, то ти будеш там, в найближчих 10-20 країнах в цьому топ-50. Хочеш ти це, не хочеш, ти там ну, опинишся. Розумієте? Ну, бюджети американців або там британців, британських артистів, які на великих лейблах, в них там мільйонні бюджети, і в тому числі на діджитал-маркетинг. Тому з ними сперечатися немає ніякої можливості. Те, що деякі пісні українські в двадцятку попадають, українські наші, наш Apple, це чудо взагалі. Тобто це диво. Там принцип це тільки це народна любов. За гроші це зробити. Це виключно, там історія про гроші. Я правильно вас? Це, на жаль, історія про гроші. Це бізнес. Це бізнес. Тому що за кожне прослуховування там деякі якісь копійки вони падають на рахунок артиста. Стосовно пані Ані, хотів сказати, що ж ви до мене не дійшли? Я б вас і видав би, зробив вам пісні і допоміг би з радіо, з ТВ. У вас є чудова нагода, ну, зараз. Просто спокійно, просто дивіться. Вирішити всі питання. Я ж людина, наші яка знаходиться... Наші приносить корисні моменти. Я одночасно, ну, точніше, не так, не одночасно, а по очереді знаходжусь або на стороні артиста, або на стороні продюсера. Бо я можу подивитися так і так. І коли я йду... Так, а зараз під час повномасштабного вторгнення ви на чиїй стороні? Я на стороні артиста, звичайно, на стороні народу. Просто я кажу, що я маю можливість зайти в кабінет і поспілкуватися, наприклад, там, з генеральним продюсером радіостанції, показати пісню, спитати його думку. Мені ніхто ніколи не казав не формат, до речі. Я жодного разу не до речі, про Apple Music. Ні за кого. Минуле літо, початок повномасштабного вторгнення, ну, власне кажучи, та, рейтинг Apple Music Україна, на першому місці співачка, ну, Анна Асті, українка, яка гастролює в Росії і замовчує війну. Оце про Apple Music. Це теж про гроші, Вадим? Я вибачаюсь. Я співачка Анна Асті на першому місці. Ні, так вона зрадниця. Так, да, вона гастролює в Україні і замовчує війну. Так, вона на першому місці. В Україні місці вона в Україні. Гастролює в Росії. Да. Так, в Росії. Ні, так вона зрадниця, вони всі так, знають про це. Ми всі знаємо про це. Але на першому місці в Apple Music. Ну, вона так, представляє Росію. Ну, дивіться, ми тільки що з пані Оксаною, там два питання тому, ми закінчили нашу тему стосовно грошей від держави. І вона мене поправила, тому що насамперед росіяни все ж таки мають бюджет на те, щоб просувати своїх артистів. Просто це не так, бюджетні це кошти, це кошти з великих бізнесів, вони акумулюються в фонд. Ну, наприклад, фонд культура. Да, да, це от туди стікаються кошти. Фонд. Ні. Це може бути державно-приватне партнерство. Наприклад. Так. Але вони мають ці кошти. Бо я 13-го року був на нараді в Москві, коли я працював на Ворнері. І я чув своїми вухами, що керівництво Москви має плани такі-то, такі-то на просування російськомовного контенту на території всіх колишніх республік СРСР, в тому числі і в Україну. І Україна мала пріоритет number one, тобто всі хотіли саме туди і попасти, ну, по зрозумілим причинам. Тому, якщо ви спитаєте мене, чому Асті на першому місці, саме тому, на жаль. На жаль, до нашої розмови доєднується молоде покоління. Софія Самолюк, юна українська співачка, переможниця Чорноморських ігор 2021, фіналістка Санремо Джуніор 2023. Вітаю тебе, Софійка. Добрий день.
Софієчко, вся Україна і весь світ бачила твою принципову позицію щодо відмови виступу на сцені разом з російськими виконавцями. Де ти взяла в собі сили і відваги щодо такої позиції? Хто тебе надихнув, чи це твоя була особиста думка і власна позиція? В нас зараз триває війна, та на Санремо Джуніор кожен з учасників представляє свою країну. І в тому числі там був учасник з країни-агресора та країни-терориста. І коли він виходив на сцену, він співав, йому аплодували, саме в цей час в нас вбивали людей. Тому я навіть не сумнівалася в своєму рішенні не співати та не приймати участь на Санремо Джуніор. Ти молодець, я тобі дуже дякую за твою принципову і державницьку позицію. Софійка, сьогодні в нашій студії присутні дві народні артистки України. Пані Оксана Білозір, пані Світлана Білоножко. Майбутня народна артистка України, пані Анна Неплях. Продюсер, який продюсував чи не весь шоу-бізнес, Вадим Лисиця, якого ти, як з'ясували, знає. Вадиме, ви тут сьогодні всіх гостей знаєте. Я для глядачів скажу, що насправді ми не знали, що ви всіх глядачів знаєте. Софійка, чи плануєш ти в майбутньому стати зіркою українського шоу-бізнесу, а може я і народною артисткою? Так, я планую стати народною артисткою України, пісні якої будуть слухати. Я не планую стати що тебе надихає, Софійка, до творчості і хто тобі пише пісні зараз? Я з дитинства займаюся вокалом, мені це дуже подобається, то я не можу жити без цього. Зараз першу мою пісню «Вавилон» мені написав Руслан Квінта та Таяна. Це був приз на United Kids Festival за гран-прі. І другу пісню «Earth», яка вийшла одразу після Sanremo Junior, ми написали разом з моїм викладачем. Софійка, ти величезний молодець. Я тобі дякую, що ти доєдналася сьогодні до нашого ефіру. Дякую за твою позицію. Творчих успіхів тобі і здійснення мрії. Національні етнічні мотиви – те, що заполонило українську музику. Хтось вбачає в цьому проблему, а от Енджі Крейда впевнена, що потрібно зберегти цей колорит у пісні. Я сподіваюся, воно залишиться червоною ниткою. Тому що, ще раз повторюю, що російська музика заполонила все. І не було доступу нам до цього всього. А зараз її немає, якби вже. Я сподіваюся, ніколи не буде, ніхто до них не повернеться. І тому, да, нам потрібно просто тримати це і не забувати. І нам, музикантам, ми в першу чергу винні в тому, що от люди про це забули, забувають. Пані Оксано, на попередньому моєму ефірі тут сиділи українські дизайнери. Ми говорили, власне кажучи, про вишиванки. І про те, що наскільки вишиванки мають бути тільки на день вишиванки, чи вони мають стати елементом одягу повсякденного. Запитаю вас з приводу українських національних мотивів пісні. Вони мають бути, тому що це наше українське, чи вони мають стати таким, знаєте, символом української естради? За вишивку. А це ж не просто вишивка. Це не просто декор на сорочці чи на платі. Там є сакральні символи закладені. І от коли людина відчуває, що їй потрібно в даний момент силу підсилити свою, або свою якусь впевненість, або свою віру в щось, або надію навіть посилити до любові, любити свою країну, любити себе, вона тоді відчуває цю потребу і вона одягає сорочку. Те саме в мистецтві, в музиці. Ми цікаві своєю унікальністю. Репліка ніколи не була цікавою. Ми можемо здирати всі стилі, робити українські тексти там, на, скажімо, специфіка там, сучасної моди, наприклад. Та? Але ми можемо моду самі формувати. Чому ми маємо завжди когось здирати з когось щось, підставляти україномовні тексти під це і видавати за сучасну українську популярну музику? Нас закладено в нашій мелодиці, в нас потрясаючі композитори.
У нас прекрасні є промоутери, у нас є шикарні студії. Якщо ми будемо, хоч поставимо собі за мету проявити свою унікальність і запропонувати своє в світовій культурі, в світовому мистецтві, то просто треба мати таку амбіцію. І все. Анно, чи є у вас така амбіція? Національні мотиви, пісні писати на власне тему національних мотивів, щось таке суто український колорит? Для мене творити українську музику і українською мовою – це і є національний мотив. Я, на жаль, не маю музичної освіти, але поступово її здобуваю. І я вважаю, що це дуже круто відтворювати нашу українську музику з національними мотивами, але робити її сучасною і такою, знаєте, смачною. Не те, щоб це було таке, як у всіх, або там, ну, додати сопілку, і щоб щось трошки нагадувало таку байрактарщину. Ні, а робити це смачно і з попитом слухачів. Що саме хочуть почути? Я хотіла запитати, Христина, що ти маєш на увазі, от, коли ти задаєш це запитання? Що це значить? Ну, от дивіться, ми зараз поговоримо про пісню. Ми трошки не розуміємо. Пояснюємо, де ти саме? Кожен по-різному, це чудово, тобто, але всі ви правильно відповідаєте в цьому напрямку. Ні, я хотіла розшифрувати. Так, власне. Розшифрувати, так. У нас є своя мелізматика, у нас є, наприклад, різні стилі подачі звуку. Є відкритим білим звуком, так ми бачимо, наші експериментують. І дуже круто, та автентика така. Ми маємо інший там подачу звуку теж. У нас є пісні, якщо взяти лемківські пісні, слухай, це джазові композиції. Я зробила з менсаундом лемківські пісні, це джазові композиції. Тобто в самих мелодіях закладений такий унікальний наш стиль. Я мала оце на увазі, коли я говорила про те, що ми маємо мати свою унікальну подачу звуку, свою унікальну мелізматику. От про що йдеться. Плюс, у нас своя школа, до речі, мова. Вокальна є, вже вона формується. Дві. Да. Назвемо вокальні школи. Унікальні мотиви школа в сучасних українських піснях. Так, пісня враже. Це про національні мотиви. Пісня гурту Go Away, які були на Євробаченні, це теж з елементами національних мотивів. Погодьтеся. Та, Вадим, є момент, дивіться, я просто чекав, коли дівчата закінчать, скажуть. А недавно я мав щастя записати один альбом одному гурту, він називається «Вільце». Це чотири молодих дівчинки, красивих, там по 25, там, по 20 років. Що вони роблять? Вони вже 5 років їздять Україною по селах, вивчають фольклор, складають цей фольклор, бо буває, що він фрагментарний якийсь там. Ну, одне село співає так цю пісню, інше село співає так. Вони це зробили, і ми записали 10 пісень. Боже, кажу, у мене мурахи. 10 пісень. Це капельна історія, це білий звук, це наша українська автентика. Це, до речі, пісні, яким по 300 років, а може і більше. 90% цих пісень я ніколи не чув. Тобто вони мені наживо це заспівали в студії, я їх записав одночасно. Ніяких технологій, ніяких аранжувань, ніякої там тюну і там ще чогось. І ми зробили цей альбом, і там я почув, особисто я, всю нашу мелодику, мілізматику нашу українську, вона народилась саме там. І я вам скажу більше, ця мелодика і мілізматика була в нас вкрадена нашим північним сусідом. В багатьох випадках. Ой, це північний сусід багато що в нас вкрав. Але я не про це. І зараз стоїть проблема в мене. Я не знаю, як просувати цей альбом. Бо просто, якщо я його викладу на платформи, ну, на жаль, його не буде слухати, бо ця музика досить складна для сприйняття. Тобто тільки люди, які поглинуті в музичну сферу, вони це послухають, вони це оцінять. Але ж, на жаль, це таких людей, там 2% взагалі від населення. Є була ідея зробити якісь ремікси, взяти якихось діджеїв.
І от зараз я в процесі. Я просто про те... Може, ви щось підкажете, до речі? Я слухаю з задоволенням колегу, тому що він говорить цікаві речі. І по-любому треба якось, це треба, щоб всі чули. Тут альбом я думаю, спочатку 2%, Вадік, а потім буде їх більше. Навіть ті, які ніколи не чули, з задоволенням не може бути такого, щоб не знайшлося слухача. Це ж, уявіть собі, це старовинні мелодії, тексти, Світлана, а дівчатка молоді зовсім. Ні, дивися, і вони зацікавилися. Хочу приклад навести, аналогію навести. Да. Мед. Він дуже солодкий. Да. Це те, що ти записав. Да, і треба його якось розбавити. Тепер з нього треба зробити напій. Да, да. Ну, це ж моя робота, я в роздумах. Але ж це про автентику, це про українськість, це саме наш генокод. Дуже вдалий приклад ви навели. Я про це говорила, про нашу автентичність. Чи має бути вона от в наших піснях, в гуртах, чи мають наші виконавці популяризувати ці навіть там лемківські пісні? Ну, цим треба жити зсередини, це не можна нав'язати виконавцю. Якщо людина не розуміє якщо про це, вона не співає так душа, то це неможливо. Ну, мені, до речі, здається, що це досить легко зробити. Просто треба декілька часу, щоб ми могли просто одному артисту зробити таку пісню. І він це оцінив. Іншому артисту це зробити. І ще хтось заспіває. І тоді воно органічно інтегрується, і люди будуть знати, що це важливо, це наше. Вони будуть його любити і слухати. Ну, так. Абсолютно. А ще краще зробити так, як Енджі Крейда, яка заговорила пісню. Саме вона заговорила російського ворога на поразку. 17 мільйонів переглядів на Ютубі пісня «Враже» зробила Енджі Крейду популярною. Її полюбили українці. Поїхала додому, телефонує мені Олексій, каже, подивись, гарний текст, придумай. Горова написала. Да, Горова написала. Uh-huh. Подивилась, дійсно важкий такий, ну, текст такий, от, читаєш, вроді читаєш, але він тебе якось, ти, якісь твої емоції, якісь твої, там, не знаю, переживання і... І в той час в нас там під Коростишевом, це Житомирська область, там буквально 50 кілометрів до нас було, якраз ця колона стояла, наші хлопці її розбили. І так сталося, що в нас над будинком якраз літали і ракети, і вибухи були, ми чули, в Житомирі вибухало, і літаки. І страшно було, і просто ти береш баян. І на ці слова тебе якось мелодія сама виходить. Ти написав цю мелодію. Під звуки ракетів. Да. Ми запитали українців, чи знають вони пісню «Враже». Жодного, хто не чув пісню, ми не знайшли. Пісню знаю. Буде тобі «Враже», так як відьма скаже. Сію тобі в очі. Сію проти ночі. Сію проти ночі. Буде тобі враже, так як відьма скаже. Так, так. Буде тобі враже, як відьма скаже. Буде тобі враже, як відьма скаже, я далі не знаю. Ну, я так чув трохи. Буде тобі враже, як дружина скаже. Кукуріка, ну, тебе вбивати віку. Чула. Так як відьма скаже, буде пісеньку. Ні-ні. Я не підскажу, на жаль. Я просто мелодію пам'ятаю, в ухах грає, але так воно співати, на жаль, не зможу. Чуло. Я не вмію співати. Сію тобі в очі, сію проти ночі. Буде тобі враже, так, як відьма скаже. Чула, чула. У мене просто в голові, як Залужний скаже, але ні. Як... Буде тобі враже, так як відьма скаже. І так, як відьма скаже, точно. Так. Буде тобі враже, як там? Як та відьма скаже. Як та відьма скаже. Точно. Ну, а ми трошки всі відьми, так що щось скажемо. Щось скажемо, бо всі відьми. А відверту розмову зі співачкою Енджі Крейдою дивіться в повному інтерв'ю зі мною з Христою Равлюк уже цієї суботи о 19:00 в ефірі телеканалу Ukraine World News. За традицією нашої програми до нашої розмови доєднується Енджі Крейда. Вітаю, Енджі. Добрий вечір, добрий вечір.
У нас тут чудове товариство зібралося, яке обговорило всі проблеми, які ми з тобою підняли в нашому інтерв'ю. І у пані Світлани Білоножко є до тебе запитання. Ой, Енджі. Ну це, я не знаю, як експеримент. Ми можемо попробувати щось створити разом? Не тільки зі мною, а з чоловіком моїм. Ну, записати? Звісно, я вас дитинство слухаю. Як експеримент? Можна? Тому, звісно, я вам щось таке спробувала. Мені дуже цікаво. Так, дякую. Отже, у нас скоро сформується новий український дует. Подружжя, або тріо. Подружжя Білоносків і гурт Енджі Крейда. Енджі, а власне, як зараз ти в турі, як відбуваються твої тури, як ти готуєшся до концерту в Києві, всі квитки розкупили. Для нас залишилися з гостями тільки квитки в фан-зоні, я так розумію. Яка атмосфера зараз панує на твоєму турі «Нескорені»? Насправді все дуже круто, не очікувала, що так прям будуть всі повні зали. Тур організував фонд Андрія Мацоли, і організатори, і вся команда, просто всі організовані, всі як одне працюють. Справа в тому, що як обираємо ми військових в цьому турі, хочу трошки розповісти вам. Вибирається, наприклад, ми їдемо в місто, і саме з того міста або з області обирається саме той герой, боєць. І всі кошти, які люди приходять, приносять, і всі 100% йдуть на реабілітацію та на протезування. Чого саме ці бійці? Тому що після реабілітації та протезування вони повертаються на військову службу. Тому кожен, хто приходить, це просто неймовірні люди, повні зали, і це ще більше надихає, і я радію, що є такі люди, і що ми всі разом згуртовані і робимо все для того, щоб ми перемогли. Енджі, ми радіємо, що ти сьогодні знайшла можливість долучитися до нашого ефіру. Ми підняли важливі теми життя українського шоу-бізнесу під час війни і сподіваємося, що після перемоги я тобі бажаю творчого натхнення і дякую, що ти стала героїною програми «Перехрестя з Христою Равлюк». Успіхів! Енджі Крейда була сьогодні з нами на прямому зв'язку. Пані Оксана, так. Ви теж мали нагоду записати такий собі фіт з гуртом «Колаба». «Гороби на ніч». Так. Розкажіть про цей досвід. Я багато мала експериментів за час своєї творчої діяльності. У мене був Men Sound, так? У мене були інші, там і Віктор Павлік, співаками ми різними співали. А це мені дуже сподобалася ця колаборація, до речі, тому що це молоді хлопці, і вони головною метою для себе вибрали те, щоб великий пласт української музики, фундаментальний, так скажемо сьогодні, той народний, той, що сьогодні вже є народні пісні, які, от як Аня говорила, що на весіллях там співають і на забавах, так? Тобто оці пісні залишити в просторі, в часі, на потім. І оце вони роблять. Вони таку гарно зробили колаборацію. Я спочатку не хотіла, мені щось не дуже воно подобалося, але потім я погодилася і я абсолютно не шкодую. Воно має свою аудиторію, воно має нове дихання, воно цікаве і мені цікаво. Однозначно, Анно, а чи не хотіли би ви з кимось з наших легенд української естради створити дует? Чи записати пісню? Я б залюбки, я поки вас слухала, і дійсно, ви знаєте, до цього я слухала лише ваші пісні, а сьогодні я вас послухала, і я дуже надихнулася вами, наскільки ви розумна жінка, наскільки ви знавець української музики, і якщо одного дня я буду гідною для того, аби записати з вами дует, я буду дуже щаслива. Як Бог скаже, знаєш, це в яку хвилину сказано, дасть Бог добро. Знаєте, що я хотіла ще сказати? Ви готові виступити? Я Ані ще хочу сказати, бо вона хоче бути народною артисткою, так? Угу. То я хочу їй сказати те, що коли мені казали, коли я тільки починала. Мені сказали так: Оксана, дуже важко сісти на коня, важко. То треба так вже
напрягатися, але дуже важко потім їхати на коні. Втриматись. Дуже важко втриматися в сідлі, але ще важко їхати на ньому довго. Ну, то я тобі то бажаю. Потрібен нормальний конь, да, до речі. І не тільки. Вадима, я так розумію, що ви зможете забезпечити нормального і готові бути конем. Надійного коня. Я такий трохи вже не зовсім молодий конь, але все ж можу. Нічого вам не бракує, ви чудово виглядаєте. Дякую. Я хотів по поводу колаборації сказати. Дивіться, зараз дуже популярний цей формат став. Багато колаборацій. Я, до речі, був дотичний до двох колаборацій, але ж вони виникли спочатку ідеєю зібрати кошти на безпілотники. До мене прийшов один товариш і каже: слухай, якщо ми замутимо історію, знайдемо спонсора, який профінансує ці безпілотники, але ми повинні зробити цю пісню і якось його прорекламувати. Я кажу: слушай, ідея слушна, давай, але ж скільки треба грошей? І він, ну, типа там мільйонів 10 зібрати. Я говорю, ну давай спробуємо. Я взагалі не думав, що ми щось зберемо, чесно. І я взяв Позитіва і взяв Аню Трінчер. Взагалі, люди, які ніколи разом не співали, ну вони знайомі і так далі, записали одну пісню, зібрали 6 мільйонів. Потім запросили Полякову, втрьох заспівали, зібрали 9 мільйонів. Я думаю, блін, ну треба зробити ще третю якусь колаборацію, щоб вже було 15, наприклад, знаєте. Тобто ця тема дуже популярна, і я бачу, що це працює, це людям дуже подобається. І багато артистів, до речі, світових, роблять колаборації з українцями. Наприклад, з Антитілами заспівали Чиром. Да, а Пінк Флойд заспівав з Хлевнюком. Ну, це ж круто, це ж сильна історія. Це нова течія, нова струя, це буде модно ще якийсь період часу, і періодично воно буде з'являтися у такі колаборації, які будуть, власне кажучи, будемо надіятися в топі, в тому числі Apple Music, про які ми сьогодні з вами говорили. Панове, наша чудова розмова приходить до свого завершення. Я вам дякую безмежно кожному за те, що ви стали гостем програми ток-шоу «Перехрестя» з Христою Равлюк. Оксана Білозір, народна артистка України, Вадим Лисиця, продюсер, Анна Неплях, Міс Україна, Всесвіт, 2021, так? Співачка-блогерка, я вам бажаю стати народною артисткою України, щоб наступне ток-шоу. Я вас представляла як народна артистка України, пані Світлана Білоножко, народна артистка України. Але панове і панянки, ми не можемо завершити наш ефір без пісні, тому що пісня піднімає бойовий дух. Пані Світлана здивована. Ну нічого, зараз ми будемо всі здивовані, тому що в нас прямий ефір, але пісня піднімає бойовий дух. Ви всі починали нашу розмову з того, що ми повинні піднімати бойовий дух, моральний дух наших воїнів, в тому числі на передовій. Яка в нас найпопулярніша пісня зараз Вадиме стала? Правильно. Ой, лузі, червона калина, похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, це була естрадна версія, не вийшло. Заспівали неправильно. Неправильно заспівали, тому що естрадну версію разом скомпонували з народною версією, але головне що? Щиро і від душі. А у нас є анонс, який ми маємо презентувати в нашій програмі, тому що ви маєте підтримувати українських виконавців, саме тому зустрічайте 27 червня в Одесі продовження всеукраїнського благодійного туру «Воля» за участі заслуженого артиста України Михайла Грицкана та народної артистки України Катерини Бужинської. Тур відбувається за підтримки генерального партнера телеканалу Ukraine World News. Партнерами проекту також виступили радіо «П'ятниця», мережа автозаправних станцій «Стелц» та квитковий сервіс і організатори «Квартал Концерт». Придбати квитки на концерт в Одесі можна за QR-кодом, який ви бачите на екрані. А кошти, зібрані під час туру, а це понад 3 мільйони гривень, будуть на підтримку передані Збройних сил України. Доля, не доля, журба, не журба, краще, ніж боля, нічого нема. Краще у полі піти в небуття, чим у неволі прожити життя. Доля, не доля, журба, не журба, краще, ніж боля, нічого нема. Краще у полі піти в небуття, чим у неволі прожити життя.
Розмови в нашій студії продовжуються і далі, тому це буде приводом зустрітися знову в програмі ток-шоу «Перехрестя». Українські артисти, дякуємо, що не залишаєтесь осторонь, а творите, допомагаєте, донатите та підтримуєте. За час війни ваша професія стала місією, і ви гідно її виконуєте. Людські дороги перетинаються в цій студії в цей непростий для України час. А кожне втрачене життя назавжди залишиться в наших серцях. Вічна пам'ять тим, хто дивиться на нас із неба. І слава тим, хто бореться за наше майбутнє. Дякую, що були сьогодні з нами. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, і разом ми збережемо Україну. Слава Україні!